нашої незламності. Але ми розуміємо, ми боремося за нашу землю, за майбутнє наших дітей, за тих, кого ми любимо. І от саме ця любов, яку ми носимо біля серця, і є нашою найголовнішою зброєю поряд із джавелінами, байрактарами і хаймарсами. І саме цю любов ми будемо оспівувати в новорічну ніч. Саме завдяки цій любові ми все витримуємо. Ми переможемо. І саме ця любов буде зігрівати нас у цю важку зиму. І саме ця любов пануватиме по всій Україні у концерті «Єдині. Новий рік разом. Кола!»